зробився на червоним дивані у містечку Кани. І зараз проходить знімочна група, витворці, актори і режисер фільму «У тумані», знятого поводле твору Василя Быкова. В начале групи Сергій Лазніцин. І зараз звучить пісня «Паляўнічы та мой паляўнічы» Касі Камоцкай. Alors, on va faire une marche de Cosmopolis, de Daniel Cronen.